Детальніше про наслідки російської атаки чергової на південні українські регіони зараз поговоримо з Наталією Гуменюк, це начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу. Вітаємо вас. Вітаємо. По Україні вітаю вас. Героям слава. Слава. Що ви можете розповісти про наслідки сьогоднішніх нічних ударів росіян? Третю ніч поспіль росіяни атакують Одещину і Миколаївщину. Це атаки спрямовані, зокрема, з акцентом на портову інфраструктуру. І зрозуміло, що одразу після того, як Росія почала риторику про свої умови пролонгації зернової угоди, вона почала переходити на мову шантажу. І цей шантаж наразі перейшов вже в ось такий вогневий шантаж. Цієї ночі знову була застосована масована мішана ракетно-дронова атака по південних регіонах. Є влучання і на Миколаївщині, і на Одещині. Є постраждалі. Про Миколаївщину ви вже зазначили. Там так пошкоджено житловий будинок. В Одесі, в середмісті, зруйновано адміністративну будівлю. Наслідки ще уточнюються, тому що вибуховою хвилею пошкоджено дуже багато будинків навколо, будинків і різних будівель навколо. Є інформація вже щонайменше про 4 постраждалих, яким надано медичну допомогу. Влучання в області стосуються об'єктів логістики, це складські приміщення, там про постраждалих поки інформації нема. Остаточні дані ще уточнюються, але ми знаємо, що були застосовані ракети різного базування, долучався до атаки і підводний човен, який ніс чергування в Чорному морі, і стратегічна авіація з випуском ракет типу Х-22, і застосовувались берегові ракетні комплекси типу «Онікс», ймовірно, і «Іскандер». Наслідки будуть уточнені ще протягом певного часу, і обов'язково доведемо повноцінну інформацію. Пані Наталю, маємо оновлену інформацію від Віталія Кіма, голови Миколаївської ОВА. Всього постраждало 18 осіб, з них 9 госпіталізовано, в тому числі 5 дітей. 2 людей врятовано з-під завалій. Це диво, що вдалося врятувати, пише Віталій Кім. Пані Наталя, що відомо про кількість того ворожого залізяча, що летіло вбивати українців? Ще остаточні результати підбиваються, але зрозуміло, що загальна кількість повітряних цілей була далеко за 20. Напередодні в Криму внаслідок загадкового інциденту почав детонувати склад вибухівки, через що окупаційна влада оголосила, що відселяє села, які поблизу епіцентру вибуху знаходяться. Що відомо про наслідки цього інциденту і чи завершилася вже детонація? Вона буде тривати ще досить довго і не тільки на цьому об'єкті, тому що сезон бавовни ми анонсували, ми його продовжуємо, ми з таким неприхованим задоволенням спостерігаємо, як вона квітне. Цієї ночі також було неспокійно в тимчасово окупованому Криму. Внаслідок атаки безпілотних літальних апаратів в одному з населених пунктів на північному заході півострова пошкоджено 4 адміністративні будівлі. Про це повідомив так званий голова Криму Аксьйоном. І за його словами, навіть загинула дівчина-підліток. А що вам відомо про це? А ось ці повідомлення треба сприймати з певною дозою критики і критичного мислення, оскільки для того, щоб виправдати свою агресію, ворог може нарощувати інформаційний тиск, інформаційні повідомлення, а безмежність їх фантазії, особливо те, що стосується дітей, ми знаємо. Як щодо наслідків ще одного інциденту, який трапився на Кримському мосту, чи вдалося окупантам відновити рух транспорту? Повноцінного відновлення ще не відбулося, але все ж таки вони намагаються тримати гарну міну при поганій грі і потроху запускають легкові автівки по напрямку Кримського мосту. Пані Наталю, яка зараз обстановка у Чорному морі? Скільки ворожих кораблів на бойовому чергуванні? Чи пішли у порти базування ті кораблі, які випускали сьогодні ракети? І чи є ще загроза з моря?
Сьогоднішні атаки застосовувався підводний човен, який був на бойовому чергуванні. Ймовірніше за все, він зараз буде спрямований в пункт базування для поповнення запасів або відбудеться ротація ракетоносіїв. Зважаючи на те, що ворог так методично продовжує тиск, зокрема по портовій інфраструктурі, а калібри є ракетами високоточними і можуть бути застосовані саме з цього приводу, треба бути дуже уважними до сигналів повітряної тривоги і наших інформаційних повідомлень про зміну розстановки сил в Чорному морі. Наразі ми знаємо, що загальне корабельне угруповання якраз в процесі ротації і на бойовому чергуванні перебуває щонайменше 10 кораблів в Чорному морі і один в Азовському. Яка ситуація на землі у зоні вашої відповідальності? На чому, на виконанні яких завдань зараз зосереджені окупанти? Окупанти продовжують обстріли правобережжя, продовжують тиск і на Миколаївському напрямку, це Очаківська, Куцурубська громади, які потерпають час від часу від ударів Кінбурнської коси, а на Херсонщині ворог вдається знов до використання заборонених запальних снарядів і намагається таким чином залякувати місцеве населення тим, що очікуваний рух сил оборони може бути для місцевих ось таким зворотнім боком виглядати як посилення обстрілів. Але наша інформаційна кампанія спрямована на роз'яснення місцевим про порядок дій сил оборони, про імовірні провокації ворога, тому люди нас розуміють, підтримують і знають, що насправді відбувається, хто насправді їх обстрілює. Пані Наталю, а які втрати несе ворог і сили засобів на вашій ділянці фронту, на вашому напрямку? І який мінус у складі боєкомплекта у ворога? За минулу бойову добу нам вдалося знищити щонайменше 35 окупантів, це підтверджена цифра, і 11 одиниць їх ворожої техніки, серед яких і комплекс відеоспостереження, з яким вони намагаються дізнатися, що ж задумали сили оборони. Це знов великокаліберні гармати, якими ворог намагався обстрілювати правобережні населені пункти. Це автобронетехніка в великій кількості, і ми можемо сказати, що знищення відбувається на рівні спостережних постів і командно-спостережних постів ворога, які він розгортає на тих позиціях, куди намагається повертати. Також відмінусовано один склад боєприпасів. Пані Наталю, а чи всі позиції, ті, що от раніше були втрачені ворогом, вони вже змогли зайняти? Звісно, ні, тому що сили оборони працюють контрбатарейно в протидію цьому процесу. Вони намагаються просуватися. Нагадаю, що процес просування в них ускладнений тим, що їм доводиться проводити розмінування тих стихійних мінних полів, які самі собі утворили, піднявши воду після підриву Каховської ГЕС і змивши власні мінно-вибухові загородження. Після повномасштабного вторгнення ми неодноразово ставали свідками того, як російська армія, коли стикається з атаками з боку Збройних сил України, не може просунутися або змушена відступати, починає мстити за це цивільному населенню. Що вам відомо про те, як сьогодні росіяни поводяться з людьми цивільними на тимчасово окупованих територіях? Там продовжується насильницька паспортизація, продовжується маніпуляція тим, що регіони і населені пункти, які потерпають, ще досі потерпають від наслідків повені, вони стають заручниками окупантів через те, що отримати медичну допомогу, гуманітарну допомогу або спромогтися евакуюватися можна тільки за наявності російського паспорту. Тобто фактично життя людей обмінюють на паспорт. Також продовжується тиск на людей, які проявили лояльність до України, і продовжується облаштування катівень і пунктів, де збирають активістів руху спротиву і намагаються з'ясувати дійсно їх. Це дуже бентежить, які плани і задуми у сил оборони через Дніпро. Пані Наталю, в Новій Каховці окупанти масово виселяють місцевих, ті, що проживають на березі Дніпра. Це вони готують собі нові оборонні позиції? Так, в них є така практика. Вони дійсно виселяють людей з тих
будівель, які пригледіли для облаштування тих позицій, які в них позмивало, тому що часу на риття окопів бліндажів в них вже немає. Вони просто облаштовують так звані позиції вуличних боїв, те, що вони робили і за часів, коли готувалися піти з Херсону, а насправді розповідали всім, що це підготовка до вуличних боїв. Наталя, ми дякуємо вам за інформацію. Наталя Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на прямому зв'язку.